Христос Воскрес! В ефірі телеканалу «Буковина» прогноз погоди на середу, 11 квітня. Отже, на території Буковини 11 квітня мінлива хмарність, бо з істотних опадів вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 4 до 9 тепла, денна температура становитиме 18-23 градуси вище нуля. У Чернівцях 11 квітня мінлива хмарність, опадів не буде, температура вночі становитиме 5-9 градусів тепла, денна температура плюс 17-23. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1967 році плюс 23, а мінімальна у 1954 мінус 3. Час сходу сонця 11 квітня 6 година 33 хвилини, а заходу 20.01. Тривалість світлового дня 13 годин 28 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». Одинадцятого квітня іменини святкують Остап, Іван, Кирило та Марк. А ще 11 квітня – Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів та Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Замить рубрика «Календар за місяцем». Одинадцяте квітня – 26-й день у календарі за місяцем. Хоча період дещо складний, шанси домогтися успіху все ж є. Для того, щоб узяти гору над обставинами, доведеться ризикувати. Тим, хто віддає перевагу обачності та обережності в усьому, можуть очікувати невеликих здобутків. Справи йтимуть непогано, проте кардинальні рішення приймати не варто. Астрологи радять більше часу присвятити дому та родині. Наразі це вся інформація про погоду, а ми зустрінемось на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!